Традиційно влітку розпочинається туристичний сезон. Українці їдуть відпочивати, аби відновити сили та фізичне чи духовне здоров'я. Проте цього року плани зовсім інші. У зв'язку з воєнним станом громадяни не виїжджають на відпочинок. Ну, як ви бачите, звичного для нас туристичного сезону, звичайно, що цього року немає. В країні війна, і це не могло якось не відобразиться на пасажиропотоку, який ми на сьогоднішній день маємо. Тобто, якщо ще рік тому в цей час ми мали значні накопичення транспортних засобів на виїзд, здебільшого це були люди, які прямували до країн Європи з метою туризму та відпочинку, то на сьогоднішній день картина зовсім інакша. Кількість людей, що перетинали кордон з метою відпустки, порівняно з минулим роком зменшилась удвічі, зазначає речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. Минулого року на цей період часу ми оформляли близько 5 тисяч осіб на в'їзд та на виїзд. І цьогоріч ця цифра сягає 2-2,5 тисячі осіб на в'їзд та на виїзд щодоби. Це що стосується пункту пропуску Лужанка. Цей пункт пропуска є найактивніший на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону. Наразі до сусідніх країн виїжджають переважно внутрішньо переміщені особи. Ті люди, що тікають від війни. Проте є й ті, що повертаються на батьківщину. Можемо говорити вже про те, що є все-таки люди, які виїжджають за кордон з метою пошуку там прихистку. Також відмічаємо, що велика кількість людей вже повертаються назад до своїх домівок. Здебільшого це мешканці Дніпропетровської області, Харківської. Тобто ті, які виїхали на початку війни, зараз все-таки повертаються назад, хто до своїх домівок, а хто просто для пошуку житла на території України. Закарпатці ж виїжджають за кордон на роботу. Закарпатці в основному зараз перетинають кордон на виїзд із України люди, які мають роботу десь поруч на території Угорщини, і ввечері вони повертаються назад. Тобто це на сьогоднішній день основна категорія осіб, які перетинають кордон. Пан Іван перетинає кордон на пункті пропуску Лужанка. Аби доправити автомобіль з Угорщини, намагається бути корисним. У відпустку не збирається, адже каже, зараз це не на часі. Їдемо за кордон, наші українці їхали і машина поламалась за кордоном. Їдемо забрати машину на Україну, тому що в Угорщині дуже дорого її відремонтувати. Думаю, що не до відпустки цього року. Наша компанія займається перевезенням автомобілів, і кожен тиждень у нас є 4-5 джипів, котрі треба завезти. Так як наші сусіди, угорці, не дуже хочуть нам з цим, як по-українськи сказати, сприяти не хочуть нам. Тобто треба нам ті машини завозити на лафетах, на евакуаторах і так далі, і тому подобне. Я думаю, що море цього року нам, справжнім українцям, не світить. Пані Віра їхала за кордон до доньки. Розповідає, що відпочивати планує цьогоріч вдома. Я виїжджала тільки за ними, а вони тут живуть, у Венгрії, тільки їдуть до нас у гості. Так рішили, що цього року відпочинемо вдома. Відволіктися можна у різний спосіб. І цьогоріч краще це зробити вдома, у колі близьких. Адже війна показала, наскільки це важливо.